Вставало сонечко поволі і розвидняло всім красу. В гаю, у горах і на полі зробило срібною росу. Роса краплинками заграла, мов кришталева, мов жива, і райдові над нею стала. Таке у казці лиш бува. Цей ніжний спів роси дзвінкої запав у серденько моє, та образ стежечки в'юнкої весь рідний край у ньому є.